А тим часом опоненти оскандаленого голови облради знайшли відео, на якому той визнає свій зв'язок з партією Януковича. На аматорській зйомці Олександр Вельбівець на зустрічі з громадою розповідає, було це ще до подій на Майдані і не з власної волі. Мовляв, у Лисянці був керівником проєктно-аналітичної групи, а це передбачало перебування у провладній на той час партії. Я був у нашій Україні і 2 місяці був у партії регіону. І якщо ви мене хочете звинуватити у співпраці, я визнаю, я там був. Але яка моя роль була, це ще треба поговорити. І йдучи туди, я отримав конкретно, мене туди направили, точніше. Обласна організація партії «Батьківщина» з метою знати всі позиції, які готує влада тодішня і партія на президентських виборах 2015 року. Це відео протестувальники вимагали продемонструвати на вчорашній сесії облради. Депутат-батьківщинівець Роман Буданцев каже, запис їм передали мешканці Лисянки. Возглавлял он аналитический отдел, получал зарплату, хорошую зарплату. Он там работал, и есть доказательства. Но я не знаю, какие еще нужно принести доказательства.